Рука допомоги у Черкасах заради лікування трьох дітей влаштували масштабний благодійний аукціон. Лоти для нього передали відомі музиканти, спортсмени та письменники. Докладніше у сюжеті далі. 9 місяців тому в 3-річній Златославі діагностували гостру форму цукрового діабету. Відтоді її не тішать ні іграшки, ні розваги. Рівень цукру в дитини стрибає кожні 10-15 хвилин. Боже, я боюсь Божа. Причиною хвороби, розповідає мама Злати, стало звичайне щеплення. В один день лікар зробила дитині одразу 3 ін'єкції. Вони спровокували діабет. Після цього життя родини перетворилось на справжнє пекло. Влаштуватися на роботу жінка не може, адже Злату не залишає ні на хвилинку. Є ряд побічних хвороб, які або спочатку їх не побачили, або вони вже виникли в процесі лікування. Ось на прості цих 9 місяців, що ми приймаємо інсулін. Важко, в тому плані важко, що пенсія дитяча, вона не розрахована взагалі на лікування. На Злату чекає дороговартісне обстеження у Німеччині, на яке в Олени зараз немає коштів. Благодійний фонд вирішив влаштувати аукціон, аби зібрати гроші. У керівника проєктів фонду Юлії таких підопічних ще 2. Перед початком торгів дівчина помітно нервує і передивляється на телефоні звернення 13-річного Данила. Підліток потрапив під потяг і потребує термінової операції. За півроку я пережив вже 5 операцій і це ще не кінець. Але я хочу подякувати всім людям небайдужим, які мене підтримують фінансово, морально, завдяки ним я тримаюся. Допомогти у збиранні коштів на лікування цих дітей зголосилися відомі спортсмени, музиканти та митці. Боксер Олександр Усик передав свою кепку, футболіст Андрій Шевченко м'яч із автографом, поет Сергій Жадан запропонував придбати зустріч із ним за філіжанкою кави. І таких ексклюзивних лотів понад 20. Якщо сьогодні прийдуть ці запрошені, а запрошених у нас досить багато людей, і абсолютно всі люди готові допомогти, мають добре серце і завжди беруть участь у таких акціях, то ми сьогодні зберемо цю суму. Я в це вірю. Щоправда, з майже 200 запрошених черкаських бізнесменів та політиків на аукціон прийшли трохи більше як 20, та й ті були не надто активні. Тому кожен лот доводилося буквально рекламувати. Ось, наприклад, як цей комбінезон капітана української команди Ігор Нескорених. Це не просто комбінезон, це комбінезон ветерана. І Нескореного, воїна, добровольця, капітана команди «Invictus Game», який в цьому році побіг за собою велику команду. В Австралії вони взяли нереальну кількість золотих медалей. Їм аплодували всі. На лікування 3 дітей потрібно 39 тисяч євро, але доброчинний аукціон не приніс і 1/10 від суми. За всі виставлені лоти організатори вторгували лише 60 тисяч гривень. Сергій Ружицький, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Допомогти може кожен з нас. Реквізити ви бачите зараз на екрані. Також можете їх знайти на нашому сайті. Подробності у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.